Дякую, дуже гарно грали, дякую. Дуже гарно співали. Я вас записав, в інтернеті будете. Дякую. А ви де ви? А? А як вас в інтернеті знайти? А напишіть «Страшок Михайло» і телефон мій запишіть. А у вас воно запишеться? Так, так. Давайте. «Страшок Михайло» 'Ятисти заслуговують на дружні оплески глядачів та солодощі. Саме головне подарунки. Не туди побіг. А зараз прозвучить пісня «Чумацький шлях». Слова Анатолія Матвійчука, музика Ігоря.